Доброго ранку. Сьогодні понеділок, 20 січня, 7:30. Служба новин Суспільного мовника «ЄО Поділля» розпочинає інформаційний день та інформаційний тиждень. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Дві дорожньо-транспортні пригоди сталися вночі в Хмельницькому. В одній з них, розповідає старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, є травмовані. На службу 102 надійшло 67 викликів. За словами інспекторки, жителі обласного центру скаржилися на порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях і сімейні конфлікти. Порушень правил дорожнього руху за ніч патрульні зафіксували 49 випадків. Троє дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Лідія Ланкевич. Це два хлопчики та дівчинка. Найбільша вага дитини – 3 кг 550 грамів, найменша – 2 кг 750 грамів. До 9-ї вечора 19 січня у Хмельницькому чергували рятувальники та медики на облаштованих місцях для купань на Південному Бузі. Всього на Хмельниччині на водохреще облаштували 50 тимчасових рятувальних постів. Про це розповів фахівець групи реагування ДСНС Хмельницької області Андрій Мельничук. Як відбувалося водохреще в обласному центрі, розповість Андрій Гуменний. Хай ця свята вода також очищує наші домівки, щоб в наших домівках панувала любов, мир, доброта і злагода. Бажаю вам благословенного свята. Хай Господь береже вас. Хай Господь завжди буде з вами. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Після служби священник посвятив воду. Далі з'явилися бажаючі скупатися і очиститися духовно. Хмельничанка Людмила на свято водохреща занурюється вдруге. Вдруге набагато легше, набагато простіше, ніж вперше. Надзвичайно легко після цього, надзвичайно спокійно і взагалі емоції перевершують. Хмельничани Богдан запевняє, після того, як почав на водохреща широко купатися в ополонці, перестав хворіти. Враження супер. Погода, звісно, не така, але це вже мій, якщо не помиляюсь, 8-й рік купання. Тобто враження супер, після цього ще не було ні одного року, щоб я хворів. Тобто це класно і всім бажаю. Просто нереальні враження, Господи, я не знаю, на що мені це треба, але відчуття просто нереальні. Ой, Господи, Боже, попускає трошки. Ні, не перший, але таке кожен рік як перший. У Хмельницькому на Південному Бузі облаштували 5 місць для купання. Тут самого ранку чергуються медики, пожежники і рятувальники. Лікар-реаніматолог Хмельницької міської лікарні Денис Курчук каже, попередні 2 роки нещасних випадків під час купання на водохреща не було. Ми чергуємо з 10 ранку до 10 вечора для забезпечення жителів Хмельницького медичної допомоги у разі небезпеки для їхнього життя. І за цих 2 роки як таких екстремальних випадків не було, зверталися зазвичай тільки з банальними випадками, типу пониження артеріального тиску або підвищення, також головні болі. Нічого складного. Фахівець групи реагування Державної служби надзвичайних ситуацій Хмельницької області Андрій Мельничук розповідає, рятувальники чергуватиме до закінчення заходу. Здійснюємо чергування з вчорашнього дня, з 6-ї години вечора. І сьогодні ми здійснювали чергування вже з самого ранку і будемо до закінчення заходів. Залучено 13 чоловік особового складу, 2 одиниці пожежної техніки. Розгорнута польова кухня в нас, де люди можуть випити гарячого чаю. Андрій Мельничук рекомендує знаходитися у воді не більше хвилини. Задля безпечного купання це ні в якому разі не купатися в стані алкогольного сп'яніння, купатись в воді, знаходитись не більше 1 хвилини, занурюватись бажано по шию, не мочивши голови, і після купання витертись теплим рушником і одягнути сухий теплий одяг. І бажано зігрітись, випивши склянку чаю. Андрій Гуменний, Олександр Горшевський, новини на Суспільному, Хмельницький. Ефір Суспільного мовника «ЄО Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 8-й годині.